Взялися за руки на знак єдності. 97-му річницю проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки відзначали по всій Україні. У Чернівцях у цей день уже традиційно на Центральній площі зібралися буковинці. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв України, помолилися за військових, які захищають східні рубежі держави, та, утворивши живий ланцюг, розтягнули 26-метровий український стяг на знак соборності всієї держави. До акції долучилися і наші журналісти. Більше в сюжеті Марини Чорней. Всю історію український народ боровся за єдність та незалежність своєї держави, проливаючи ріки крові. І в даний час тільки в єдності дій та в соборності душ ми зможемо збудувати ту державу, в якій кожен громадянин зможе бути захищеним. Нині чернівчани зібралися на Центральній площі, аби відзначити День Соборності. Кажуть, 22 січня – важлива дата для кожного українця. Адже саме цього дня у 1919 році відбувся акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. І відтоді прийнято вважати цей день створенням Незалежної України. День Соборності України, в першу чергу, це єднання між Заходом і Сходом. Воно є історичним величезним моментом, який був дуже важливим для України на 19-й рік. Довгий час українцям доводилося таємно утворювати живі ланцюги з луки. У 80-ті роки, в кінці 80-ті років на кільце з луки, як це приємно робилося. Яку пресу ніде не можна було просунути ні одного рядка, а я журналіст за фахом, що відбувся ланцюг такий. Історія важка нашої держави. Дуже багато недругів, не дозволяє нам жити самостійною Україною. Дуже багато ворогів, які були, і скритих, інформаційних ворогів, які зомбують наше населення, у яких вата в голові. З 1999 року День Соборності відзначається на державному рівні. Люди виходять на мітинги і беруться за руки, таким чином демонструють єдність. Кажуть, сьогодні це неабияк актуально, адже зовнішній ворог атакує. В даному випадку це є Кремль. Втручається в нашу державу, намагається розірвати її. Ми показуємо всім Росії і всім світом, що ми згідні захищати Україну. На мітингу активісти хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, які віддали своє життя за незалежність України. Згадали і події Революції Гідності, і Чорний день Соборності 2013-го. Якраз в цей день, 22 січня, в День Соборності, на Майдані були перші загибелі. Сьогодні ми не можемо не згадати тих людей, які віддали життя тоді за Україну, які почали, на жаль, всі ці смерті, які сьогодні в Україні продовжуються. І не лише в цей день, а щодня українцям потрібно об'єднуватися та розумітися заради перемоги та цілісності України, забувши чвари та політичні розголоси, каже депутат Чернівецької обласної ради Альона Гливко. Для нас основне, щоб ми не розривали державу зсередини, щоб різного роду політичні інтригани, які борються за владу, які, на жаль, не змінилися з часів Майдану, щоб вони не продовжували заради своїх політичних інтересів, не продовжували розривати цю державу зсередини. А зовнішньому ворогу ми завжди дамо відпір. Дай руку, День Злуки. Акція під такою назвою пройшла 22 січня по всій державі. Ось таким живим ланцюгом, розтягнувши український стяг, на Центральній площі Чернівців буковинці долучилися до всеукраїнської акції. Кажуть, Україна єдина і ми непереможні. Марина Черней, Микола Астафі, Чернівецький промінь.